Спортивно-реабілітаційний центр для людей з інвалідністю та ветеранів війни в Ужгороді офіційно відкрили в грудні минулого року. З того часу тут безкоштовну реабілітацію пройшли майже сотня потребуючих. Лікарі тричі на тиждень працюють тут із військовими, а в інші дні – з іншими ужгородцями, що мають інвалідність. Його відвідують ветерани війни, особи з інвалідністю та діючі військові. Даний реабілітаційний центр має 2,5 тисячі квадратних метрів корисної площі. В ньому знаходяться активні зали для реабілітації, масажні кабінети, близько 10 кабінетів вузьких спеціалістів. На першому поверсі є ресепшн та хол, де люди можуть записатися на реабілітацію. Під кожного пацієнта процедури медики центру прописують індивідуально, розробляють план занять. У центрі наразі працює масажний кабінет, кабінет фізичної підготовки, також з відвідувачами працюють психологи. Звичайно, є приховані агресії, є відкриті агресії, з якими ми працюємо, є ПТСР, він є у всіх. На жаль, це можуть бути цивільні, їхні сім'ї. Ми зіштовхуємося з тим, що людина, повертаючись до нас, до нашу сім'ю, вона вже не така, як була. І сім'ї це важко прийняти. Тому ми працюємо як груповими терапіями, сімейними терапіями, працюю з дітками військових і не тільки військових. І наших людей, які до нас приходять з особливими потребами, спілкуємо, і індивідуальні терапії. Облаштування центру розпочалося ще з 2016 року. Тоді активісти знайшли кошти з різних спонсорських джерел, також міського бюджету та Державного фонду регіонального розвитку. Вдалося звести стіни, зробити ремонт. За кошти закордонних партнерів отримали обладнання та завершили роботу по облаштуванню медчастини. Аби центр продовжував працювати надалі, активісти знайшли чергових спонсорів. На даний момент румуни і французи йдуть переговори, що нам нададуть обладнання медичне у цьому центрі, щоб буде по реабілітації. Переговори 7 років з ними, щоб ми їх тут переписали. Вони тепер стають спільно з нами власниками цього центру. У них і обов'язаність – це буде оплачувати комунальні послуги, за комунальні, знаєте, викидки на освітлення, на то, на інші комунальні послуги. Також і персонали. А в тому числі у планах партнерів і чергова допомога з обладнанням. Дуже радий бути тут і бачити, що центр працює. Вперше ми сюди приїхали у 2020 році і раді тим змінам, які відбулися. Ми підписали меморандум у 2023 році у присутності першої ладі, і це був перший крок до допомоги. Зараз ми шукаємо обладнання і плануємо його відправити з Франції саме сюди. Сподіваємося тут створити хаб ментального здоров'я для співпраці, обміну досвідом між медиками України, Румунії і Франції. Закордонні медики вже розпочали серію тренінгів для реабілітологів з Ужгорода. У нас організована програма тренінгів для того, щоб навчати лікарів користуватися апаратами для МРТ, щоб діагностувати інсульти. Друга частина тренінгу присвячена діагностуванню аневризми та тромбозу. І готуємо тренінги для молоді, щоб вони могли приїхати до нас, до Франції, та навчатися радіології. У нас хороша підтримка від Міністерства охорони здоров'я, Франції та України. Сподіваємося бути корисними для лікарів. Перебування на день одного пацієнта у закладі обходиться у 2500 гривень. Та наразі ж лікарі центру працюють на волонтерських засадах. З новими спонсорами очікують покращити свою роботу. Активісти також сподіваються, що знайдуть також і фінансові джерела для завершення спортивної частини, аби врешті розпочати роботу центру наповну.